Вечір четверга і, як завжди у цій порі, на телеканалі М-студіо програма «Бізнес-файл». Мої вітання! Для тих, хто хоче бути в курсі останніх подій в економічному житті країни та світу, підготували наступний випуск, в якому детальніше про таке. Платіжний баланс України – дефіцит різко зріс. Сонячні електростанції – 2-мільярдна еміратська інвестиція. Небанківські фінустанови – під контролем НБУ. У понад 3,5 рази зріс дефіцит платіжного балансу України за останній рік. Так, у лютому 2019 року борг сягав 248 мільйонів доларів в порівнянні з профіцитом у лютому 2018-го. Такі дані оприлюднив Нацбанк України. Ще кілька цифр для порівняння. За результатами двох місяців 2019 року дефіцит платіжного балансу збільшився порівняно за аналогічний період 2018-го на понад 61%, тобто до 316 мільйонів доларів. А у лютому дефіцит поточного рахунку склав 381 мільйон доларів через розширення дефіциту торгівлі товарами. Хоча у січні був профіцит поточного рахунку у 527 мільйонів доларів США. Повільніше, практично вдвічі, зростав експорт товарів порівняно з імпортом – 7,3% та майже 15% відповідно. У лютому проти січня, коли експорт товарів зріс на 9,6%, а імпорт знизився на 0,2%. Для довідки, обсяги експорту товарів становили 3,6 мільйонів доларів США, а імпорт товарів – 4,6 мільярдів доларів. Торгівельний дефіцит зріс до понад мільярд доларів. Для порівняння, у січні склав 235 мільйонів доларів. Чисті зовнішні запозичення, тобто сумарне сальдо поточного рахунку і рахунку операцій з капіталом, у лютому становили 379 мільйонів доларів проти лютого 2018 року, коли чисте кредитування становило 56 мільйонів доларів. 2 мільярди доларів на таку суму підписали угоду щодо розвитку сонячних електростанцій в Україні, Арабське управління з інвестицій і розвитку та українська компанія НТК Energy. Про це інформує Emirates News Agency. Згідно з угодою, ці організації спільними зусиллями планують реалізувати енергетичний проект. Управління з інвестицій та розвитку підтримує розвиток сонячних електростанцій потужністю 170 МВт в Україні. Крім того, угода передбачає і співпрацю в аграрному секторі. Варто додати, сонячна енергетика в Україні стрімко розвивається завдяки високим ставкам зеленого тарифу. За останні 3 роки в країні понад 3 тисячі приватних домогосподарств встановили сонячні електростанції загальною потужністю 51 МВт. Крім того, рік тому весною 2018 року ЄБРР виділив Україні на будівництво 3 сонячних електростанцій на Вінниччині майже 26 мільйонів євро. Контроль за небанківськими фінансовими установами та операторами поштового зв'язку запровадив Національний банк України. Прес-служба НБУ пояснює, Національний банк з метою невідкладного реагування на наявні і потенційні загрози національним інтересам, національній безпеці та територіальній цілісності України удосконалив механізм реалізації санкцій. Стосовно небанківських фінансових установ та операторів поштового зв'язку, контроль запроваджено через інформацію про відмови у проведенні валютно-обмінних операцій особам, зазначених у санкційних списках, до яких застосовано санкції блокування активів або зупинення фінансових операцій. Відмови в здійсненні переказу коштів без відкриття рахунків за дорученням чи на користь осіб, зазначених у санкційних списках, повідомляє прес-служба НБУ. Ці зміни затверджені постановою правління Національного банку від 28 березня 2019 року. Документ набуде чинності з 30 березня 2019. Нагадаємо, президент Петро Порошенко увів у дію рішення Ради нацбезпеки і оборони від 19 березня про застосування, скасування та внесення змін до персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів санкцій. Варто додати, з ініціативи Кабінету міністрів, Служби безпеки і Національного банку було запроваджено санкції щодо майже 300 юридичних та 850 фізичних осіб, що були залучені до процесу будівництва транспортного переходу через Керченську протоку, а також причетні до збройного нападу та захоплення українських військових катерів, а також до незаконного утримання українських моряків.
фінансова майнова нерівність у світі зростає. 82% багатств світу володіє 1% людей. Так, найменша відмінність у доходах помітна у скандинавських країнах, де коефіцієнт Джині – це показник, який названо за ім'ям винахідника, італійського економіста і статистика минулого століття Корадо Джині, становить близько 27%, у Швеції, наприклад. Країни із найбільшою нерівністю – це Південно-Африканська Республіка та Республіка Сейшельські острови. Цей показник становить приблизно 63%. Серед 28 країн-членів ЄС найнижче значення цього показника у Словенії – 25%, найвище – Латвія – 35,5%. Щодо України, то тут спостерігається своєрідний феномен. Прірва між доходами багатих та бідних в країні зменшується, принаймні так стверджує міжнародна статистика. За даними ООН, що базується на звітах національних статистичних агентств, індекс Джині в Україні минулого року становив 24%, тобто був чи не найнижчим в Європі, проте в українців таке у голові не вкладається. Економісти називають одну, я ще раз повторю, одну з причин – це непрозору приватизацію державного майна, яка відбулася у кінці 90-х років. Всі громадяни отримали так звані сертифікати, які не знали, куди діти, а люди, які на той час мали нелегальну готівку, з успіхом їх поскуповували. Маючи таким чином об'єкти економіки, які отримали практично зада. Ну, можна сказати, що з одного боку тут поганого як такого і немає нічого, але почалася купівля, перепродаж цих об'єктів і досить знов-таки по непрозорих схемах. В результаті люди, які змогли викрутитися в той час, отримали великі кошти і на сьогоднішній день володіють значною часткою державного, бувшого державного майна. Експерти також переконані, статистика прибріхує, адже реально українське суспільство дуже розшароване. За даними директора Інституту демографії та соціальних досліджень НАН України імені Птухи Елли Лібанової, доходи 10% найбагатших і 10% найбідніших українців в зрахуваннях тіньових доходів відрізняються у 40 разів. Така диференціація буде продовжуватися, доки держава не повернеться обличчям до малих підприємств і взагалі підприємницької діяльності, не задумується над тим, що потрібно створювати середній клас. Це люди, які у всіх країнах забезпечують максимум надходжень податкових у державу і забезпечують те, що не відбувається зрощення держави із великим капіталом. Зараз це в нашій країні досить таке розповсюджене явище, і ми вже говоримо про те, що наша країна має багатьох олігархів, олігархічна країна, а економіка, де керують олігархи, ніколи не була ефективною, і навряд чи вона буде ефективною. Уряд України обіцяє найближчі 3 роки стримувати поглиблення прірви між доходами заможних і бідних, не допускаючи нерівності розподілу в країні більше, ніж у 35%. Таку стратегічну ціль намічено реалізувати до 2020 року. Мета непогана, а от щодо її втілення – варто сподіватися. Що ж, це все на сьогодні, проте за тиждень готуємо інформацію про таке. Китай та США – новий етап торгової війни. Будівництво – ціни зросли. Ріст споживчого кредитування – реакція НБУ. Проте, якщо ви хочете отримати відповідь фахівця на ваше питання, надсилайте його нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте фінансово грамотними та незалежними. Побачимося у наступних ефірах, як завжди за тиждень о цій порі.